заходи реагування у сфері державного нагляду, контролю господарської діяльності шляхом часткового зупинення діяльності комунального виробничого управління «Бориславський водоканал», пов'язано із наданням послуг за КВЕД 202021 код 3700 каналізація, відведення очищення стічних вод з метою припинення зниження скидання зворотних вод. Таке рішення прийняв суд. Жителі Берислава, а також медичні та освітні заклади ризикують залишитись без води. Причина тому – очисні споруди, які понад 20 років не функціонують в місті. Таку інформацію та рішення Херсонського окружного адміністративного суду було озвучено у міськраді під час проведення круглого столу «Очисні споруди Берислава – екологічна, економічна та туристичні складові», ініційованого представниками проєкту «Відродимо Берислав разом». Загрожують тим, що рішення суду вступить в законну силу, і ми будемо мати унікальну змогу зупинити водовідведення в місті Бориславі. Але це не водовідведення, це водопостачання міста. І 15-тисячне місто залишиться без води. Є місячний термін щодо оскарження, то будемо працювати. Часткове зупинення діяльності Бориславського водоканалу суд розглянув за адміністративним позовом Державної екологічної інспекції Південного округу. Присутній на заході директор Національного природного парку Нижньодніпровський Олексій Чачібая каже, стурбованість екоінспекції розуміє, адже річка Дніпро знаходиться не в найкращому стані. Всі скиди, які у нас йдуть з стічних вод, вони, звичайно, потрапляють в основну нашу артерію водну, це річка Дніпро, і, звичайно, вона там тільки шкодить. Тому ті фосфати, ті важкі метали, які сідають на дно річки, звичайно, вони зменшують рівень кислорода, рівень прозорості води, та, звичайно, вони зменшують, як слідство, представників флори та фауни. Всі неочищені стоки, які в місті вивозяться асенізаторними машинами на поля фільтрації, та решта, яка неможливо вивезти, неможливо. Тобто вони, як несанкціонні зброси, збрасують до Каховського водосховища. Це не багато, не мало, а це 9 тисяч метрів кубічних на рік. Зауважує Олексій Чачібає і на тому, що вирішити проблему із забрудненням Дніпра цілком можливо і необхідно. Проте до цього потрібно підходити комплексно, залучаючи не лише територію, територіальні громади Херсонщини. Комплексна та регіональна має бути програма відновлення річки Дніпро. Контроль підприємств, які є основними забруднюючими. Посилення державного нагляду за скидами, які відбуваються на даний час. Модернізація очисних споруд або побудова нових. І, звичайно, робота з населенням щодо обмеження використання фосфатосодержащих препаратів, які у нас є в побутовій хімії. Аби дізнатись, чому Державна екологічна інспекція Південного округу вирішила діяти настільки кардинально, представники проєкту «Відродимо Берислав разом» звернулись за поясненням до керівництва установи. Коментар отримали телефоном. В липні місяці прем'єр-міністр України дав доручення перевірити позапланово, позачергово 500 підприємств водокористувачів, в першу чергу, які здійснюють скиди в водні об'єкти, в тому числі сюди ввійшли Бориславський водоканал. Провівши перевірку, інспекція підтвердила через факт, що на протязі багатьох років жодних заходів місцева влада не вживала. Після розгляду на обласній комісії техногенно-екологічної безпеки було прийнято рішення звернути до суду про часткову заборону призупинити скид. На мій погляд, в першу чергу, треба було не на папері це все малювати, треба було запроектувати якісь локальні очисні споруди. Зараз технології дозволяють, кредити можна оформити. Тобто було бажання вирішити питання. Реконструкція очисних споруд – справа не із дешевих і вже на сьогодні потребує майже 70 мільйонів гривень. Представники Бориславської міськради неодноразово запевняли, таких коштів у бюджеті немає. Це розуміють і депутати Херсонської облради, тож обіцяють не залишати громаду на призволяще. Ще там 15 років назад це було 11 мільйонів, 5 років назад це було вже 30 мільйонів. На сьогоднішній день це проєкт більше 60 мільйонів. І зрозуміло, що без державної підтримки, без державної програми, ну, не в змозі зробити, я так думаю, в області не одна громада.
то це питання дуже актуальне, і я думаю, ми на рівні області його будемо вирішувати, як зможемо. Ну, і я надіюся на порозуміння наших всіх обласних депутатів, бо це реально катастрофа. У свою чергу, Геннадій Лагута під час першої прес-конференції на посаді голови Херсонської облдержадміністрації запевнив, питання реконструкції очисних споруд вже взято під контроль обласної влади і реалізовуватиметься в рамках програми «Питна вода України 2022-2026 роки». Наразі проєкт з реконструкції очисних споруд взяв участь у конкурсному відборі інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, що можуть реалізовуватись за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2022 році в Херсонській області з терміном реалізації 2 роки. Проєкт оцінений, його рейтингова оцінка становить 51 бал. У рейтинговому списку проєктів за технічним завданням він займає перше місце, в загальному рейтинговому списку проєктів – 10 місце. Сподіваюся, Береславщина буде з очисними спорудами. Представники проєкту «Відродимо Берислав разом» кажуть, довести до логічного кінця тему очисних споруд поступово вдається. І вже за їх побудови для Береслава відкриються нові можливості. Ми знали це як екологічна катастрофа, яка несе вред нашому Дніпру. Сьогодні ми обговорили те, що відсутствие очисних сооружений несе нам і економічний вред в плані того, що не будет очистных сооружений, не будет у нас инвесторов. Потому как никто не зайдет в тот город со своими заводами и с предприятиями, в которых стоки ведут в речку. Насправді, ми сьогодні побачили силу слова, силу впливу ЗМІ та громадських організацій. Позиція екоінспекції та рішення суду тільки підтверджує, що та ситуація, яка є в Береславі, такою далі залишатися не може. Щоб виконати рішення суду, треба перестати скидати нечистоти в Дніпро. А щоб перестати скидати нечистоти в Дніпро, треба побудувати очисні. Поліна Дайнега, Станіслав Огневський, телеканал «Херсон плюс».